Переглядаючи соціальні мережі та переглядаючи інформацію з них, я звернув увагу на звернення до президента України колективу спеціалізованої консультативної поліклініки фтизіопульмінологічного напряму, яке стосується саме ситуації довкола неї. Я сам є пацієнтом вже багато-багато років цієї ж клініки і отримую там дуже кваліфіковану і постійну допомогу. Я мав наступний медогляд проходити у червні цього року і дізнався, що треба підходити на Насихіва на Зелену 12. Підійшовши туди, завідуюча поліклініки Вівчар Ірина Степанівна показала мені, що нема куди заходити. Фактично клініка зруйнована, бо її обладнання все звезено в якісь окремо зайняті кімнати без її присутності. І відновити діяльність клініки та надавати допомогу тисячам людей, які користувалися допомогою даної поліклініки, нема вже куди. Я вважаю, що дана ситуація, незважаючи на те, що було звернення до президента України, ще може бути розв'язана трьома особами – Андрієм Івановичем Садовим, головою міста Львова, та керівниками області – головою облдержадміністрації Максимом Козицьким та головою обласної ради пані Іриною Гримак. Оскільки усі заклади, які стосуються діяльності даної клініки, є в підпорядкуванні усіх тих структур. Вважаю, що дана ситуація потребує якнайшвидшого вирішення, оскільки нікуди не пропало туберкульозна епідемія, захворювання, які стосуються і супроводжують кожен день, і застерігатися від цього конче необхідно для усіх громадян.